Навіть якщо б лідери країн-членів НАТО раптом забули, навіщо вони приїхали на саміт, то їм би про це одразу нагадали вулиці Вільнюса. Столиця Литви зустрічала високих гостей морем українських прапорів. І це не перебільшення. Напередодні саміту Вільнюс прикрасили синьо-жовтими стягами. 33 тисячі прапорів, як заклик до лідерів Альянсу. Україна повинна стати 33-м членом блоку. Ми, литовці, відчуваємо, що ця війна дуже близька до нас, хоча у нас і немає спільного кордону з Україною. Нам пощастило більше, бо ми в НАТО та ЄС. Інакше ми теж би могли опинитися у такій ситуації. У нас схожа історія. Ми теж були під радянською окупацією. Ми підтримуємо Україну і сподіваємося, що і вона підтримає нас у разі біди. Ще нам радія українці. Ще один найсимволічніший прапор у Вільнюсі підняли вже під час саміту. Бойовий стяг 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». З українського Бахмута до литовського Вільнюса його доставили бігуни і урочисто передали стяг президентам України та Литви. Дякую за вашу допомогу нашій обороні, за вашу чітку і чесну, і, що важливо, сміливу позицію щодо запрошення України в НАТО. Українські прапори на литовських вулицях однозначно доводять, ми вже союзники, і Україна захистить і свою, і вашу свободу. Слова президента оплесками зустріли тисячі жителів Вільнюса, які прийшли на акцію підтримки України та її членства в НАТО. Забути цю атмосферу солідарності та підтримки було просто неможливо, навіть коли ми, журналісти, переїжджали із центру Вільнюса сюди, у конгрес-центр литовської столиці, де проходила зустріч лідерів Альянсу. Здавалося, ось ось буде прорив, і Україну офіційно запросять в НАТО або скажуть, коли вона зможе приєднатися до Альянсу. Утім, цього не сталося, запрошення немає, є перспектива отримати його в майбутньому. Дуже часто рішення, які оголошують на самітах такого рівня, готують заздалегідь. Цього разу заяву щодо перспектив членства України в Альянсі ухвалювали безпосередньо під час зустрічі у Вільнюсі. Робочим групам не вдалося знайти компроміс, і вони передали напрацювання лідерам Альянсу. Дискусії були гарячими. Запрошення України до блоку з приміткою, коли дозволить безпекова ситуація, підтримувала більшість країн НАТО. Проти такого варіанту виступали два важковаговика – Сполучені Штати та Німеччина. В результаті зійшлися на формулюванні «запросимо, але не зараз». Ми надамо Україні запрошення приєднатися до НАТО, коли союзники погодяться і будуть виконані умови. Це потужний пакет для України і чіткий шлях до її членства в НАТО. Жодних часових рамок лідери НАТО не узгодили, натомість звільнили Україну від необхідності виконання плану дій щодо членства. Його замінили на річну національну програму реформ. А ще створили Раду Україна-НАТО. Її перше засідання відбулося у Вільнюсі. Це орган, який офіційний Київ зможе скликати у разі потреби і не боятися, що якась із держав, наприклад Угорщина, заблокує проведення консультацій. Ми погодилися скасувати вимогу щодо виконання Україною плану дій щодо членства в НАТО. Це змінює шлях України. З двоетапного процесу він стає одноетапним. Результати гарні, а могли бути ідеальними. Так прокоментував рішення Альянсу президент України. Що стосується запрошення, я дійсно розумію, що це технічний сигнал. Але якщо ми займаємось не тільки технікою і бюрократією, а подивимось на це як серйозний фактор мотивації українського суспільства, то для мене, як для президента, це був дуже важливий момент. Дуже важливий момент. Я дійсно порівнюю цей факт з моментом кандидатства в Європейському Союзі і в двосторонніх стосунках, і в діалозі між іншими державами. Я наводжу цей приклад. Я говорив про це. Кандидатство в ЄС – це так само був сигнал. В кандидатстві немає членства в ЄС. Але в кандидатстві є впевненість і є потужна мобілізація для України. І потужний сигнал Росії. Україна не член якогось іншого союзу, а хоче бути членом конкретно Європейського Союзу і бути конкретно незалежною державою.
А ще додав, після переговорів у Вільнюсі немає жодних сумнівів, Україна буде в альянсі. І цей статус не стане предметом політичних торгів з Росією. Я впевнений, що зрадницької позиції не буде від Байдена і Шольца. Але при цьому я повинен сказати, що ми ніколи не обміняємо будь-який статус на будь-які наші території. Навіть якщо це буде одне село, в якому живе один дід. Ми не віддамо наших територій і ніколи не будемо міняти на будь-який заморожений конфлікт. Цього ніколи не буде. Мою позицію чітко знають наші партнери. Презентували на саміті обіцяну декларацію про гарантії безпеки для України. Країни Великої Сімки взяли на себе зобов'язання надавати Києву усю необхідну військову допомогу. В пріоритеті – протиповітряна оборона, далекобійна артилерія, бронетехніка та бойова авіація. А ще група семи тренуватиме наших військових і обмінюватиметься з Україною розвідданими. Відповідні безпекові угоди будуть підписані незабаром з кожною країною Сімки окремо. Стартує процес, за допомогою якого кожна з наших держав і будь-яка інша, яка захоче приєднатися, буде вести переговори про довгострокові двосторонні безпекові зобов'язання з Україною та перед Україною. Ми збираємося допомогти Україні побудувати потужну боєздатну оборону на суші, в повітрі та на морі. Вона буде силою стабільності в регіоні та стримуватиме будь-які загрози. Що дуже важливо, що в цьому, в гарантіях безпеки, в цій декларації, якщо ви звернете увагу, що важливо, що ми зберегли дуже важливий один момент. Те, що в декларації написано, що в ці гарантії безпеки на шляху України в НАТО. Це дуже важливий момент. З Вільнюса українська делегація везе і нові пакети військової допомоги. Франція дає далекобійні ракети, аналог британських «Шторм Шедоу». Німеччина – системи «Петріот», танки «Леопард» та бойові машини піхоти «Мардер». Велика Британія – тисячі снарядів для танків «Челленджер», а Норвегія – тисячу розвідувальних дронів та пакет підтримки зенітно-ракетного комплексу «Насамс». Є домовленість про створення коаліції для навчання українських пілотів. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини, Вільнюс, Литва.